спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Доброго вечора! Шеву, що я дізнався? На Прикарпатті є діючий вулкан! Лишенько! А як він бомбане, як бабахне й димом зафуркає! Відійди, це моя трава! Не відійду, трава нічийна! Ми біля села Старуні. Археологи розкопали тут 17 поселень людей, що жили 5-7 тисяч років до народження Христа. Я відчуваю, що тут легенди аж зашкалюють. По одній на квадратний метр. У давнину на село напали татари і зруйнували його. Залишилося лише старша жінка на ім'я Руня. Бабцю, ану говори, де ви золото сховали? Ондечки, оцю грязюку і засунули. Не було у селян ніякого золота. Але Руня вирішила обманути татар. Хочуть, хай риють. Та тут таке трапилося. Люди, бабцю, який то рік? 12 століття після народження Христа. Мамцю носорожуху, я все проспав через того мамонта. Бабцю, спокійно, я живим. До побачення. Бідолашна конячка, хто їй ріг на морду приробив? Руня єдина повернулася у рідне село і залишилася там жити. І навіть дітей народила, вберегла село від вимирання. А на село з того часу почали казати «Стара Руня». Дотепер його Старунею називають. Кажете, легенд тут багато. Може, якусь відрию. А тепер яке століття? Змію, а ти що, не вимер? Жива легенда, тікайте всі. А що сталося з носорогом і мамонтом? Вчені у 1907 році відкопали тут цілу тушу мамонта. Робітники з його шкіри собі чобіт нашили. Потім знайшли цілого шерстистого носорога. Він і досі є в Краківському музеї. А ще тут відкопали велетенського бика і коня та безліч дрібних тварин. Ніку, а я там 20 вулканчиків бачив. Вони справжні? Справжній один. А решта утворилися через шахти, в яких добували сіль і озокерит. І тут футбол. То як? Озокеритом, тобто мінеральною глиною, лікують футбольні травми. Класно! А на сьогодні всім, як казав носоріг, до побачення!